Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на розпаковці з аукціону для колекціонерів три мандерольки, так можна сказати, як кажуть мені на пошті, мандерольки. Зараз вскриємо разом з вами. Зробив я пару замовлень, не всі прийшли. Ось поки прийшло ці. Ось аукціонок я виграв декілька лотів. Дуже добре запаковано. Багато скотчу. Як відкривати далі. Не знаю, як його відкрити. Ну, зараз перервемося на паузу, я відкрию, покажу. Так, мої дорогі друзі, дістав я. Що ж у нас дані посилці? У нас дані посилці. Два лімейських динарія. Два лімейських динарія. Ось. Завернуто. Зараз коротко подивимося. Ну, динарії це всі знають, що це римські монетки. Ось. А лімеси, чому народ їх називають лімеси? Тому що це підробки тих часів. Підробки римських часів. Така ось гарненька монетка. Ну, як би сказати, хоч він не оригінал, але підробка тих часів. Але це дійсно монеті, яка там до... Хто там краще знає. Ось. Краще може сказати. Це вже у нас не срібло, обично зазвичай такі монетки були срібні. Це вже у нас не срібло. Не срібні монетки. Це сплав, бронза чи олово, що там сплавляли. І ось туземцям на той час, вікінгам або іншим, сплавляли як оригінали, які їх раніше ніколи не бачили. Думали, що це такі оригінальні римські монетки. Тобто на вагу вони дуже такі тяженькі, але на вигляд такі прикольні. Я не думаю, що це копії цих часів. Доволі монетка така. Ну, хто її знає. Хоч писали, що знайдені такі ось лімеси.